Радіо UA Чикаго. Час новин зі Сполучених Штатів Америки. Для вас студія працюють Іван Сабат та Наталя Малакелідзе. Егоїстичний лідер, який створює хаос. Колишній президент США Білл Клінтон виступив на Національному з'їзді демократії. Зокрема, він провів контраст між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. За словами Клінтона, Трамп – це хлопець, який говорить тільки про себе і робить для себе. Водночас Гарріс, яка думає тільки про людей і робить усе для них. Клінтон вважає, що за Гарріс в американців буде можливість здійснювати свої мрії, оскільки демократка постарається вирішити всі проблеми. Трамп, зі свого боку, продовжує свою політику звинувачень і принижень, створюючи в країні хаос. У Гарріс, сказав Клінтон, є досвід, темперамент, воля і бачення майбутнього країни. Трамп же просто егоїст, який думає тільки про свої інтереси. Також на сцену з'їзду демократичної партії вийшла й Опра Вінфрі. Популярна телеведуча заявила, що якщо жінкам забороняють робити аборти, то ні про яку американську мрію і мови бути не може. Напарник Гарріс Тім Уолс прийняв номінацію від Демпартії на посаду віце-президента США. В ході свого виступу Уолс подякував Камалі Гарріс за запрошення до своєї команди, а президенту Джо Байдену за 4 роки сильного історичного лідерства. А тим часом Роберт Кеннеді хоче відмовитися від боротьби за президентське крісло до кінця тижня та підтримати Дональда Трампа. ЗМІ зазначає, що незважаючи на те, що він не мав такого ж рівня підтримки, як у кандидатів від республіканців чи демократів, результат Кеннеді все ж таки є одним із найсильніших серед третіх партій за останні кілька десятків років. Нагадаємо, що Кеннеді є переконаним антиваксером і вважає, що вакцини провокують у дітей різні захворювання, у тому числі й аутизм. І поки зараз вся увага прикута до президентських перегонів, нейромережа могла стати мером міста у Вайомінгу. Віктор Міллер, мешканець Шаєна, який балотувався на посаду мера міста, програв вибори, набравши всього 327 голосів із 11 тисяч. У разі перемоги Міллер мав намір повністю передати управління урядом своєму боту Вік, заснованому на чаті GPT. Сам Міллер лише виступав як заглушка, тому що чинні закони не дозволяють штучному інтелекту працювати незалежно. Незважаючи на свій результат, чоловік заявив: «Насіння революції в управлінні посіяно, і воно вже починає проростати». І, власне, про революцію. Експерт з НЛО Пентагону заявив, що уряд США вилучав інопланетні технології та тіла з місць катастроф позаземних кораблів протягом понад 50 років. Луїс Елізондо виконував обов'язки директора тіньової програми передової ідентифікації аерокосмічних загроз Пентагону, але пішов у відставку у 2017-му на знак протесту проти браку коштів на боротьбу із загрозою з боку інопланетян. Це були актуальні новини із США. Далі вас очікує інтерв'ю з народним артистом України Анатолієм Матвієнком. Тому залишайтеся на хвилі 12:40 AM. Радіо UA Чикаго.